вітаю! Ви дивитеся «Момент істини» і нині будемо говорити про туризм. І причому про туризм дуже цікавий, адже маємо нині в гостях двох дуже і самих по собі цікавих людей. І вони самі кажуть, що проїхали 66 країн, але зізнаються, що дивлячись, хто як рахує. І зараз дізнаємося, чому саме так. Нині в гостях маємо двох прекрасних людей, і які, ну, як я вже сказала, ви вже об'їздили дуже багато, так, і це Богдан Місюренко і також і Анна Доманська. Ви подружжя, але маєте трошечки, ну, різне прізвище, бо кажете, що вам якось так зручніше, так? От, як то у вас так виходить, що 66 або не 66 країн світу? Є взагалі різні стандарти рахування і калькулювання країн. Наприклад, загальновідомим є факт, що мандрівники між собою враховують їх лише за визнанням ООН. І країна, яка є визнана ООН, можна її собі якби ставити одразу галочку, що відвідав. До того ж, часто хто вважає країни або території, які є загально визнаними або частково визнаними, які можуть бути не в статусі ООН. І таким чином ми відвідали Косово. Наприклад, це спірна територія, яку, наприклад, українська держава не визнає. Інші держави її визнають. І тому, якби 66 чи 65 в цьому значенні вже буде відрізнятися. Ну, так само той самий Гонконг, він начебто має свою валюту, окрема країна в них, і мова відрізняється від сучасної китайської мандарини. Але, ну, ми вважаємо, що це інша країна, хоча Китай визнає її як свою територію. Або Тайвань. Тайвань, туди треба отримувати важку візу, там своя валюта, своя держава, все інше своє, але Китай його, наприклад, не визнає як окрему державу. І з точки зору китайців, це не є окремою країною. Але з точки зору українців, так, звісно, є. Особливо і ще й так далеко. 2017 рік. Зараз з якого року стартували ваші подорожі? Напевне, такі серйозні подорожі з 2011 року. 6 років. За 6 років по десяток країн доводиться подолати кожного року, так? Це виходить, що місяця ви маєте фактично перебувати в якійсь іншій країні. Як зараз ви взагалі опинилися в Хмельницькому, Аню? Чому ви зараз в Хмельницькому? Так, за 6 років ми відвідали 66 країн. Було таке, що за один місяць ми відвідували і 10 країн, якщо це, наприклад, Європа, і ми так швидко подорожували, нам хотілося активності. А бувало таке, що ми засідали в якійсь країні на рік і жили там, працювали для того, щоб накопичити гроші на майбутні подорожі. В якійсь країні? Де ви засідали на рік? В Китаї, наприклад. Ми жили 1,5 року у Китаї, там працювали, відпочивали, насолоджувалися Китаєм, як наскільки це можливо було. Китаєм можна насолоджуватися? А як же, можна. Все залежить від нас самих. Так. Ви робили телефони якісь? Чи ви займалися в Китаї? Чи взуття? Ми викладали англійську мову там. Англійську мову, і зазвичай дуже багато насправді хмельничан їдуть зараз до Китаю, так? В різні міста, але вони займаються там розважальними якимись такими речами більше. Чи доводилося вам також і з ними спілкуватися там? Ми знаємо деяких хмельничан, які там чи музиканти, чи аніматори, от і так далі. І в принципі це також варіант. А як сприймають взагалі от китайці теж, ну, як ставляться до українців, чи вони взагалі розрізняють українців від росіян, чи досі немає китайці нічого? Китайці не дуже такі освічені в плані всього, що стосується поза меж Китаю. Тобто все, що десь там, а не в Китаї, для них таке трошечки примарне, але вони знають, наприклад, старше покоління, що таке Радянський Союз. Коли їм кажеш Україна, зазвичай це ступор. А коли кажеш, ну це от колись був Радянський Союз, ми були однією з республік, зараз ми незалежні, такі, а, Радянський Союз, і вони чіпляються за це слово, ага, зрозуміло, Радянський Союз. А загалом вони вважають, що всі білі люди, вони якби однакові, тобто якщо ти білий, якщо ти великий очі і великий ніс, то ти не китаєць і все, і тебе можна поважати і любити. Тому що в них до іноземців дуже цікаве ставлення, вони їх обожествляють, і тому платять хороші зарплати. Чому повернулися? От хотілося далі продовжувати подорожувати, чи, ну... Ну, перше, можливо, вчителювання – це не, якби, не те, до чого лежить душа, це не наше призвання. От, по-друге, ми виконали свою місію, там свою ціль. У нас і була задача поїхати в Китай на рік,
може трошки не більше, і повернутися. Тобто ми не ставили собі за мету на всерйоз і надовго. Але хоча в нас є друзі, яких ми теж влаштували в Китаї працювати учителем англійської, вони також залишились там на більше років і вже не хочуть повертатися в Україну, тому що їм там більше подобається. Аню, але ж Китай теж, він це велика насправді країна. Тобто і там, коли ви були, ви ж не просто сіли на одному місці і сиділи, ви ж напевно і там подорожували теж, так? Як це відбувалося? В нас було два таких моменти, коли ми були в Китаї. Перший раз, коли ми подорожували Азію, один рік і два місяці. І тоді ми в Китаї багато відвідали різних провінцій, скільки всього разом? 21 провінцію. Угу. І побачили багато всього цікавого, зрозуміли трошки Китай. І після цього якраз вирішили повернутися туди, щоб попрацювати вчителями англійської мови. Ви кажете про те, що зрозуміли якусь країну, так? От наскільки це важко, і якщо перебуваєте там, от, ну не те, щоб проїздом, а ну там 4 дні, взагалі встигаєте зрозуміти? Ну, де, це неможливо, що... навіть за 4 дні можна і зрозуміти по одному, за 4 роки, по-іншому, за 40 років це вже буде зовсім іншим, але до кінця це неможливо. Я досі України не можу зрозуміти, наприклад. Тут ніхто не може зрозуміти, а дуже близько від Китаю, власне, є країна закрита для усіх. Чи доводилося вам якось, чи було взагалі бажання потрапити туди, в Північну Корею, наприклад, подивитися? До речі, ми жили в місті, яка була столицею провінції, що межувала з Північною Кореєю. Від нас до Північної Кореї було 300 кілометрів. Це по китайським дорогам 3 години на машині, і звідти здійснювалися екскурсійні тури. І в нас було бажання туди поїхати, але не було на це часу. Але після того, як один наш знайомий з Гонконгу якраз повернувся з Північної Кореї з екскурсії, він нам розповів багато всього цікавого, що там відбувалося, про те, що особливо там ти нічого не побачиш, особливо те, що тобі не хочуть показати, то ми вирішили не пробувати, тому що це не так цікаво буде. Більше ми отримали всі сувеніри звідти від нашого товариша. Ви привезли в сумках що? З Китаю? Так. Одяг, зазвичай. Наш власний, не на продаж, а те, що ми накопичили за півтора року життя там. І сувенірів чимало, так? Я розумію. Та ні, не дуже. Ми збиральництвом не дуже займаємося якось. Угу. Ніколи не займалися? Чи вже просто насправді, щоб квартира не була завалена? Наприклад, так, вже з часом. От якщо Північна Корея – це не цікаво, то що натомість цікаво? Що, от, куди так хотілося і що виправдало свої очікування? Якби ця думка чисто суб'єктивна, когось може цікавити, не знаю, Непал і гори, комусь, не знаю, рибалка, а хтось піде за дівчатами ганятися, наприклад, по всьому світу. Нам цікава природа, нас цікавить побут місцевих людей, їхні традиції, звички і просте живе спілкування з місцевими. Оце. І в цьому плані нас зацікавила Індонезія, наприклад, тому що кожна її провінція це як окрема держава зі своїми племенами, зі своїми звичками, архітектурою, культурою, навіть мовою. Китай, до речі, він дуже різний насправді. Mm-hmm. Також Грузія нас приваблює, одна з таких найбільших і найлегкодоступніших до України країн. Тобто те, що лишилося автентичним якимось, так? Що дуже традицій багато зберегло, я так розумію. Більше це подобається? Не тільки. По-різному. Наприклад, традиції, за традиціями можна їхати якомога далі бажано. Це Африка, це Південна Америка. Ми в Середній Азії, наприклад, в Таджикистані, Киргизстані доторкнулися до справжніх традицій і звичок, де люди в селищах живуть, як ще сотні років тому, в тих будинках, які передавалися в спадок цими різними дверима. Вони так само випасають худобу і лише на цьому і живуть, наприклад. Оце цікаво. А міста, вони стають все урбанізованіші з кожним днем по всьому світу, і все зливається. Вон у нас, наприклад, там є Бургер Кінг, там чи Біг Бургер, там можливо буде Макдональдс. І я не думаю, що не буде сильно відрізнятися від того Макдональдсу, який буде будь-де по світу. Немає права, напевно, навіть тому такі речі. Якщо брати от Європу, лишилася хоч одна ще країна, якийсь куточок, де ви ще не були? Так, це Гібралтар. Ми ще не були. Це, якщо говорити про континентальну Європу, так, це Гібралтар. З острівних країн ми не були на Мальті, на Кіпрі, і в Ісландії, і Ірландії. Це плани, чи це просто не були? Ну, не були. Ні, ми галочки не ставимо, треба відвідати там всі країни Європи. Ну, не були, то не були. Подивимося, якщо захочемо туди поїхати, поїдемо. Де були в останнє? Звідки повернулися?
Ну так, влітку ми повернулися з подорожі США і Канади. Ми там провели 4 місяці, подорожували автостопом і пробували інші види транспорту, наприклад, автобуси там є теж не дуже дорогі. Країни нам сподобалися і дуже незвичайні такі, вони цікаві. Багато людей зустріли, завали знайомства, побачили природу цю от, таку чудову в Штатах. Зрозуміло, що ми не можемо там вдосконалювати свою англійську мову, тому що там стільки мігрантів, які часто говорять гірше, ніж ми. Серйозно? На англійській мові. Так, насправді. От ви об'їздили дуже багато, а повертаєтеся до Хмельницького, бо тут є де жити? Чи повертаєтеся в Україну, бо це сюди душа лежить? Чи вже знайшли собі якесь місце, де ви хотілося б залишитися? Відчуття домівки, мабуть. Те, що тут є рідні, в першу чергу. Друзі. Через людей? Так. І ми тут народилися. Ми тут почуваємо себе як вдома, тому що ну, в іншій країні дуже важко прижитися. От ми жили в Китаї, ми там не змогли завести багато друзів, не почували себе як вдома. І навіть та сама культура, їжа, вона інша. І трохи важко звикнути. Відчуття рідної мови, коли ти там невербально можеш спілкуватися з людьми, коли ти вже знаєш за мімікою, про що там думає людина. І це відчуття самовираженості, яке є тут, його не буде більше ніде. Це, в першу чергу, це через мову, через менталітет і те, що ми самі звідси. Вас також, і ви коли лекції проводите, ви розповідаєте не тільки про те, як там класно, або як там не класно, а ви розповідаєте про те, як там можна без грошей, так? Без якихось великих грошей. Так. Рухатися, не сидіти вдома, а гуляти в тих кедах по Парижу, так? Навіть якщо. А як це робити? Як просто почати? От сижу я отут, встаю і куди я йду далі? Все, по-перше, залежить від бажання. Якщо воно настільки велике, що справді щось хочеться робити, то сидіти ви не будете. Якщо бажання достатньо, то це бажання само підніме вас зі стільчика, і ви почнете збиратися в подорож, навіть не знаючи, як це робити, а от тільки на одному ентузіазмі. Ну, а якщо коротко про витрати, то в більшості вони йдуть на транспорт, потім друге – це на нічліг, і третє – на визначені місця. Мабуть, ще на їжу, так, четверте. І транспорт дуже легко використовувати, безкоштовний, це якраз автостоп. Потім їжу можна купувати в супермаркетах і самим готувати вдома у людей, в яких ви будете жити. Житло, є такий сайт освітньої гостинності, Couchsurfing, є інші, де можна безкоштовно знайти нічліг у всьому світі, в будь-якому маленькому містечку. Так, не просто навіть нічліг, а й друзів, хороших знайомих завести. Так, можна самому в себе вдома приймати гостей. І визначні місця можна зекономити як? Просто шукати дні, коли вхід безкоштовний. Такі є, наприклад, кожен музей обов'язковий, навіть дорогущий Лувр там, чи інші Ермітаж. Супердорогі там, місця, вони мають безкоштовні дні або години відвідування. Про це просто треба не полінуватися, пошукати в інтернеті. Ну і зрозуміло. Англійською вистачає на те, аби об'їздити стільки країн? Так, англійська міжнародна мова номер один у світі. В принципі, так. Ну, хоча бували всілякі села і навіть міста в Китаї, де англійську ніхто не знає, тому потрібно вивчити хоча б кілька слів їхньої мови, щоб могти з ними спілкуватися. Або ж робити таблички і показувати їм їхні іерогліфи, щоб вони могли прочитати і зрозуміти, що нам потрібно. Не у всіх країнах англійська якби допомагає, але в більшості. Але в більшості все ж таки буде. Отож, ви коли кажете зараз про каучсерфінг, ніколи не попадали кудись не туди, куди хотілося? Все нормально було? Вас якось загалом, милувало? 99,9% нашого досвіду – це суперпозитивний досвід. Хоча ми вже, напевно, разів майже 300 були гостями. І разів, чітко навіть знаю, 106 людей ми прийняли. Ви так, в себе гостях. От я це хотіла теж спитати, чи сюди хтось? В Хмельницькому і в Китаї приймали гостей. Все супер, все класно, все адекватно. Люди дуже хороші в всьому світі. Також бояться часом автостопу, так? От жінки щонайменше, ну і є на те причини. Чи доводилося теж потрапляти в якісь, можливо, неприємності, але ну, ви завжди двоє, так? Ви завжди двоє подорожуєте, і це вже теж якась запорука успіху? Це ідеальна комбінація, коли хлопець і дівчина. По-перше, дівчині безпечніше. По-друге, хлопець, коли він з дівчиною, він не так повільно пересувається один. Ну і пара, якщо є якісь викликає зв'язки, довіру. Особливо сімейні, викликає довіру. І
Я вважаю, цей тандем просто ідеален для пересування автостопом. Автостопи не треба боятися, хоча у нас є якісь упередження і стереотипи щодо цього, особливо в США. Це викликає великі страхи для усіх водіїв і пересічних людей, які думають, що якщо ти стоїш на дорозі, то це або щось сталося, або ви якісь, ну, люди неадекватні, бездомні, або бездомні. Важливо. Тому своїм виглядом завжди потрібно показувати, що, ну, тобто одягом, наприклад, яскравим, чистим, адекватним, що ви не бездомний, а що ви саме займаєтеся автостопом. Ну, у нас теж треба пояснювати, що таке автостоп, тому що є навіть спортивний автостоп. Це цілі змагання, хто швидше проїде певні маршрути, певні траси. А те, що люди голосують, стоять там десь на виїзді з міст, щоб доїхати там в село до бабці, це вже не можна назвати автостопом. А як це називається? Ну, як в простонароді, там, зловити попутку. От так і називається. Зрозуміло, що в тандемі вам, ну, не тільки зручно мандрувати, це люди так влаштовані, але хто з вас був, ну, так би мовити, засновником того всього, ідейним натхненником? Як так сталося? Як не дивно, ми одночасно потрапили на одну подію, яка нас почала мотивувати і надихати. І разом, як ми зараз доповнюємо до одного, так, в принципі, в нас і по життю є. Ми так само готуємо їсти спільно, там, прибираємо разом і багато що робимо разом. І подорожі ми теж почали втілювати разом. Це була спільна ідея. А перша подорож, куди ви її здійснювали, куди здійснювали разом? І наскільки от відрізнялося оте відчуття і навіть самі збори, підготовка до того, як ви зараз їдете? Зараз, я так розумію, ви вже так тук-тук-тук-тук-тук, все на своїх місцях, або вже, напевно, вже спаковане, ви знаєте, що зайвого треба, не треба брати. А перший раз, як і куди? Ну, перша подорож у нас була дуже маленька, ми планували взагалі поїхати там на 30 кілометрів Сатинів, але в той день був дощ, і ми якось так вагалися, що ж робити, подивилися на карті України, де ж буде гарна погода, і зрозуміли, що це Крим. І так от ми за один день автостопом змогли добратися в Крим, там побули один день, і потім назад. В той час ми ще навчалися в університеті, а це був такий перший досвід, він був не дуже легкий, тому що ми там займалися автостопом і вночі, і там дощ був, і ще там щось, ми робили багато помилок, але на цьому навіть негативному досвіді ми багато що зрозуміли, навчилися, і далі вже краще планували, брали собі бо менше там речей, рюкзачки ставали меншими кожного разу з кожної подорожі. Так набиралися досвіду. А перетинання кордону куди було вперше? Це було від Києва на північ Білорусі, в Гомель. Наш перший перетин кордону. А так, в таку якусь цікавішу країну, це була Грузія, Вірменія, Туреччина. У нас така була наступна подорож, де ми вже зіткнулися якимось невеличким мовним бар'єром, де побачили іншу культуру, традиції, спробували якусь цікаву гостреньку таку їжу, яка нам дуже сподобалася. І чомусь якраз цей регіон, Грузія, Вірменія, Туреччина, Азербайджан, вони досі наші улюблені країни. Ми туди повертаємося частенько і ще буваємо там. Можливо, ті перші відчуття якось залишаються. А в Україні залишилися місця, де ви не бували? Чи Україна вас не узнала? Дуже багато. Хоча ми відвідали майже всі обласні центри і багато з відомих історико-архітектурних місць, але ми справді багато де не були в Україні. А куди плануєте? Де не були, де куди хочеться ще потрапити? От, в Україні чи за кордоном? В Україні. В Україні теж. Бо ми говоримо теж і для наших телеглядачів, можливо, не у всіх є змога поїхати з грошима, а в когось немає такого обмеження страху для того, аби подолати оці бар'єри і поїхати, якщо ти не маєш достатньо грошей. А ми в Україні ми можемо ще собі це дозволити. Куди? Ми нещодавно повернулися з походу по Карпатам і зрозуміли, що цей гірський масив дуже великий і нам хотілося туди повернутися ще. Так що в першу чергу це Карпати. Також ми дуже любимо Львів, це наше улюблене місто в Україні, і туди ми повертаємося кожного року на якісь свята, там щось, коли відбувається, якісь фестивалі. А тобто це місто, куди варто повертатися частенько. Також нас цікавлять Олешківські піски, де ми також ще не були. Найбільше пустелі в Європі знаходиться в Україні. От.
І є такий Букський каньйон, де Богдан був, а я ще не була, і я б дуже хотіла теж його побачити. Скоро і там маємо поставити галочку, якщо так можна сказати. Так. А якщо говорити про близький закордон, який собі теж може дозволити, в принципі, будь-який українець, який зможе хоча б трошки відкласти грошей, то це ми можемо порадити так, той самий Кавказ, Грузія. Наприклад, в Грузію можна недорого долетіти, там все теж коштує, ціни приблизно, як в Україні. А так само є Кіпр, країна дуже дешева, туди можна долетіти, як ми знаємо, за 800 гривень з України, і туди не потрібна віза, вона робиться в електронному вигляді, і по проїзду вже ставиться штамп в паспорт. Тому, навіть так само та сама Європа вже відкрита, і мені здається, кожен українець також може туди з'їздити і подивитися, відвідати. Ну, а от ви, от якщо брати вже таку політичну, напевно, так складову цього процесу, те, що безвіз туристичний, що найменше, ви, от спілкуючись з іншими людьми, вже бачите, що вони збираються туди? Чи для вас, наприклад, це стало простіше? Ми ще не використовували наш біометричний паспорт, тому що він ще в процесі виготовлення. Дивно. От. Але спілкуючись з людьми, так, помітили, що люди кудись рухаються, тому що їм відкрився якийсь бар'єр. О, можна без візи їхати, тому треба їхати. Або як це так, не скористатися цією можливістю. І це радує. Ви сказали про те, як реагуєте в Китаї, так, на українців, ну, не знаючи, що ми українці, власне. А як взагалі от в Європі, в США, скажімо, реагують на українських туристів? Не заробітчан, так, ну, от, і от чи є, власне, різниця між цим? Все дуже по-різному. В більшості все залежить від того, який телевізор дивиться та чи інша людина. Тобто навіть не від вас, так? Не від того, як ви виглядаєте, не від того, як ви говорите, абсолютно. Таке усереднене шаблонне ставлення формується завдяки мас-медіа. І про європейське телебачення, воно показує Україну, наприклад, в певному світлі, і таким чином складається думка у європейця. У американця це може бути вже інша думка, тому що по телевізору показують трошки інше. В Азії ще інше. І тому ті люди, які ніколи ніде не були, але чули про Україну щось, вони будуть говорити от в цьому руслі. А ті, які вже знають українців, чи їздили в Україну, от з ними ще цікавіше спілкуватися, тому що вони вже бачать, ага, по телевізору одне, там в Україні насправді вже є зовсім інше, і тут є ви, от як ви, Аня і Богдан, треті, яких можна ще щось запитати, і буде зовсім інша думка, якийсь розрив шаблону часто буває в людей про Україну. І ми намагаємося також показувати якісь фотографії, відео, розповідати, робити презентацію невеличку про Україну, розказувати про наші свята, традиції, культуру. І пропагуємо таким чином туризм, хоч ми запрошуємо людей в Україну. І якби загалом ставлення хороше про Україну. Можна їхати. Так, так. Можна їхати, не треба так боятися. Куди поїдете наступний? Куди ваша буде наступна подорож? Вже запланували ви собі? Так, ми дуже любимо Єгипет, там були минулого року, і нас захопив снорклінг, дайвінг, і ми хочемо також продовжити цим займатися. Той самий Кіпр нас цікавить, ми там ще не були, але вже знаємо трошки інформацію про нього, хочеться його відвідати. А на таке більш далі майбутнє – це і Іран, і Індія. В Індії ще не були? Ні. А йогою вже займаєтесь? Готуємось до Індії. Зрозуміло. А до Ірану як готуєтесь? Не до кожної поїздки треба готуватися. Ми любимо залишати такий невеличкий авантюризм. Зрозуміло. І я думаю, що в Ірані чимало вам доведеться авантюризму. Але я знову ж таки говорю як людина, яка бачить це по телевізору. Вам дуже дякую, що нині завітали до нашої студії, що розказали про те, що боятися не треба. Беріть себе, якщо хочеться, треба це робити. Так? Нагадаю вам, що мали змогу говорити нині із подружжям, мандрівником, із Богданом Місюренком і з Анною Думанською. Вам дякую за те, що завітали до нас. А вам, шановні телеглядачі, дякую за те, що були разом із моментом істини. Тож не бійтеся подорожувати, бо так можна отримати чимало нових і приємних вражень. Ми ж побачимося, і на все добре.